акціонерів «Укрнафти» говорять сьогодні і на засіданні Кабінету міністрів України. Там працює наш кореспондент Ольга Чайкова на прямому зв'язку зі студією. Олю, доброго дня. Отже, від вас чекаємо подробиць. Дійсно, збор акціонерів «Укрнафти» сьогодні номер один на порядку денного засідання Кабінету міністрів. Прем'єр Арсеній Яценюк заявив, що перед засіданням вони мали зустріч із кандидатом на цю посаду. Дійсно, кандидатуру мають затвердити сьогодні, однак контракт мають підписати до 27 липня. І ось претендент сказав, що він навіть попри падіння цін на нафту має добитися такого результату, що почне Україна видобувати більше нафти, а також цей видобуток буде дешевшим. Сьогодні ж прем'єр закликав його працювати відкрито і прозоро, а також він закликав міноритарних акціонерів поважати інтереси держави під час зборів. Та він зазначив, що закон, ухвалений недавно, він, в принципі, дає державі можливість провести ось свою лінію. Ось що сказав з цього приводу прем'єр-міністр. Ще раз звертаюсь до НАК «Нафтогаз України» і до акціонерів з тим, щоб збори були проведені в прозорий спосіб, щоб засоби масової інформації знали про всі результати голосування по всім 30 пунктам порядку денного, який сьогодні повинен бути розглянутий, щоб прискорити після прийняття відповідного рішення підготовку і підписання контракту з новим головою правління. А новий голова правління на абсолютно незалежних умовах повинен провести конкурс на членів правління, які повинні приступити якомога швидше до виконання своїх обов'язків. Також сьогодні Кабінет міністрів створить спеціальну комісію, яка має почати експеримент з передачі деяких українських митниць британським компаніям. Сьогодні прем'єр перерахував ці митниці. Це будуть митниці на заході України. І от таким чином країна все-таки розраховує подолати корупцію, ось що сказав прем'єр. Сьогодні Кабінет міністрів України приймає рішення про створення невідкладно робочої групи щодо передачі низки митниць в управління британської компанії. Ми розглядаємо в першу чергу це Закарпатська, Львівська, Волинська, Чернівецькі митниці, які повинні перейти під управління незалежної фахової компанії, і які повинні навести на цих митницях повинен бути наведений порядок. В першу чергу це боротьба з контрабандою. Друге, це збільшення доходів митниць. І ще така фінансова новина, в принципі топова, що сьогодні прем'єр, Національний банк та президент поговорили із Радою директорів МВФ. Рада директорів МВФ засідатиме 31 липня і розглядатиме питання надання нам одного траншу кредиту. Це на 1 мільярд 7 мільйонів американських доларів. Загалом МВФ хоче нам надати понад 3 мільярди доларів. І це поки що вся інформація, Настю. Я вам дякую, Олю. Це була Ольга Чайко з подробицями засідання уряду України.